Всім привіт! Сьогодні 12 квітня. Оце лежу собі тут, як кажуть, думку гадаю, що його це робить тут. Воно, бачите, у блокові дірочка. І тут водичка текла. Ну, тут, правда, і масліцо десь текло. Ну, то таке. Нас інтересує оця дірочка на воду. І хто що підскаже, що йому зробити. В кого які варіанти. Це блок алюмінієвий. Може, в кого таке було, підскажіть, будь ласка. Бо це ми не знаємо, що з тією дірочкою робити. Тільки не кажіть, що знімати блок і аргоном варить. Ніхто його знімати не буде. І сюди аргон теж ніхто везти не буде. Так що підказуйте. Так, і трошки тут працюємо. Оприскувач навісний. 800-літровий захват був 14 метрів. Крила тут були. Поотпадали. І вирішили трохи удлінити саму цю трубу піддержуючу, трохи доварили і на одну форсунку якби добавили. Тепер буде 15 метрів захват. Ну, виходить, по одній форсунці на кожну сторону. Профіль розпиляли. Тільки одна біда, блін. Цей профіль трошки типу як ширший, а цей вужчий, бо виходить, цей в цей якраз стає. І з хомутами тут трохи проблема, не влазять. Тут хомути ось влазять чітко туди, а тут не хочуть. Бачите, який у нас тут в ангарі ноутіл. Даже ці черв'яки у нас тут є. Оце собираємо, а потім на обід піджарили і тоді як сімочки їмо. Це ще була цей, ну, майонезу там, чи кетчупу до них. І взагалі така смакота. Хто не пробував, попробуйте. Так, уже на обід насобирав. Зараз йду кострик розпалювати та будемо жарити. Так що, приємного апетиту. Так, всім дякую за увагу. До наступних відео.